Привіт, мене звати Оля, ви у мене на каналі про одяг секонд-хенд. Ідемо з вами в магазин. У перший день завозу ціна за кілограм сьогодні 217 гривень. Буду звертати увагу на свої улюблені шовк, кашемір, шерсть. Звичайно, в першу чергу буду шукати осінні речі, і я далі в пошуках свого ідеального худі. Пішли зі мною. Привітики з примірочної. Першим показую вам ось такий яскравий піджачок. Дуже тут прикольні кольори. На осінь те, що треба, піднімати настрій собі і всім навколо. Звичайно, тут дуже хороший склад. Піджачок 100% з вовни. Власне, верх підкладка я не знайшла, ну, подібне на віскозу щось. Дуже цікаві гудзички, такі як обтягнуті шкірою. Але, на жаль, він на мене замалесенький. Ось такий він вінтажний, і, якщо чесно, трішечки не моє, оскільки ви знаєте, що я полюбляю більш нейтральні кольори, такі як чорний, сірий, білий, ще люблю червоний. Знайшла я від фірми COS ось такий от кардиган. Чорний колір, він об'ємний, хоча вказана набірується розмір S-очка. І склад тканини тут теж дуже хороший, 100% вовна. Є на кардигані невеликі катишки, але це не біда. І ось так він виглядає на мені. Трішки розтягнуті в ньому кишені і розтягнутий от тут такий от край кардигана, де защіпати на гудзики. Мені це не дуже подобається. А сам кардиган дуже прикольний. Дуже стильний і зараз якраз актуальний. І взагалі, хто дивиться мої відео, знає, що COS – це моя одна з улюблених фірм. Я цей бренд ніколи не пропускаю. І знайшла я в ньому ще один дефект – ось таку от дирочку. Ще один такий светерок, дуже тоненький, темно-синій. У складі тут є віскоза, нейлон і 11% вовни. Хороший склад, і ось так виглядає на мені. У мене дуже схожий уже є, тому брати його, мабуть, не буду. Хоча виглядає от така, як базова річ, нормальний. Знайшла я від Карл Лагерфельд ось таку сорочку. Розмір 38, але це XS. Вона дуже малесенька, я її міряти не буду, оскільки просто в неї не влізу. Взяла її в примірочну, власне, показати, які речі можна знайти на секонд-хенді. Це 100% котон, хороший склад і просто люксовий бренд. Думала, можливо, взяти для доньки, але вона на неї буде просто завелика поки що. Тому, мабуть, все-таки залишу її тут в магазині, комусь пощастить знайти ось таку прикольну річ. І ще один светерок від фірми COS. Такий от сірий, і склад тканини тут теж хороший, 100% котон. Ви бачите, побіриться, що стан ідеальний, і я його точно візьму, якщо, власне, не собі, оскільки він теж такий от малесенький. Я думаю, що для дочки в наступному році він буде якраз. І знайшла я ось таке худі з традиційною спереді такою кінгурушкою кишенькою. Воно в ідеальному стані, і склад тут теж дуже хороший, це 100% котон. Щоправда, я не знайома з цією фірмою, напис тут Нікіта. Хто знає, пишіть в коментарях, власне, що це за бренд. І ось так виглядає, мені подобається, що тут є горловина, не буде задувати. І мені подобається, що вона не в обтяжку, а така от трішечки оверсайз, можна сказати, але має ось тут такий от дефект. На написі така от вмятина, і я не знаю, чи вона виправиться, тому не буду брати, оскільки це дуже на видному місці. І не могла я пройти повз шовкової сорочки, з шовкової кофти, ось така чорна. Зроблена вона в Італії, і це 100% шовк. Що ж, будемо приміряти. Ось так вона виглядає, вільний такий крій. І мені подобається, що тут збережений такий чорний насичений колір.
Самі рукавчики такі напівпрозорі, а сама кофточка має ще підкладку, я думаю, вона з віскози все-таки. Можна носити її і так, і під пояс. Вона мені подобається, беру. І знайшла я ще ось таку нічну сорочку, вона теж зроблена в Італії, чорна. Можна її носити як плаття-комбінацію. Склад тканини тут, щоправда, це не шовк, але теж непоганий, у складі є віскоза. 51% віскоза, 41% поліестер. Ось така от сорочка, буде міряти. І вона теж на мене тіснувати і дуже коротка. За плаття вона все-таки не зійде. Якщо б вона була довжини міді, або хоча б трішки довшою, я б її точно взяла і носила б її замість плаття. Дуже прикольний такий крій, лаконічний, простий. А це сьогоднішній мій чек, 120 гривень. Я взяла, власне, сіру кофту кос, чорну шовкову кофту і таку білу футболку дитячу. Ось такі у мене сьогодні покупки. Ставте лайки і пишіть в коментарях, що купили ви. На все добре, па-па!